Фракція «Народний фронт» пропонує парламенту обрати народного депутата Людмилу Денісову уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Ми переконані, що Людмила Денісова самовіддано захищатиме права людини. Людмила Леонтівна разом з нами пройшла Майдан, була комендантом Палацу Жовтнево і захищала тоді право людей на свободу і гідність. Вона також чудово обізнана з жахливим станом прав людини в Криму, оскільки сама родом з Автономної Республіки Крим. Вона добре обізнана, як порушуються права українців на півострові після анексії Росією Криму. І про те, що кримські татари зазнають систематичних переслідувань. Ці та інші проблеми потребують уваги уповноваженого з прав людини. І тому фракція Народного фронту переконана, що Людмила Денісова під силу це все зробити, і вона не буде мовчки спостерігати, як принижують людську гідність. Вона б ніколи не закрила свій офіс в той час, коли на Майдані розстрілюють молодь, як це зробило ставлення регіоналів. Наша фракція також звертається до народних депутатів підтримати кандидатуру пані Денісової як найкращу і найбільш відповідальну кандидатуру на цю посаду.